Навчання не за розкладом, а за необхідності. Ось такі вимоги сучасного суспільства. І, звичайно ж, діти і учні повинні все зробити для того, аби їхнє навчання було успішним, щоб воно приносило плідні результати. Саме з цим питанням ми звернулися до нашої наступної гості. Це Віра Макаренко, заступниця директора з навчально-виховної роботи приватного закладу загальної середньої освіти 1-2 ступенів. Дуже рада бачити, Віро. Доброго дня, навзаєм. Я знаю, що діти з задоволенням біжать на лекції, я знаю, що вони завжди чекають, коли ж буде предмет. І насправді це дуже добре, що є вчителі, які можуть своїм власним прикладом і досвідом показати, як це правильно робиться, і які можуть заохотити. Оце найголовніше зараз у навчальному процесі. Так. Що зробити, аби все це було, аби працювати в парі зі своїм студентом чи з учнем? Що потрібно зараз? Ой, ви знаєте, зараз дуже цікавий такий період. Я впевнена у всіх вчителів, у всіх учнів, у всіх батьків, у студентів. І дійсно це, з одного боку, нові якісь виклики і складнощі, а з іншого боку це можливість опанувати зовсім новий формат і це можливість розвитку. І в цьому сенсі кожен для себе, і дорослий, і дитина, і підліток, він повинен чітко зрозуміти, що тут багато чого залежить від кожного і від усіх разом. Тобто це повинна бути командна робота, і це повинна бути така робота, яка б дійсно зробила навчання потребою і необхідністю. От ви дуже гарно сказали, Юлія, що необхідність навчатися, не зупинятися навіть в цей період, коли немає можливості спілкуватись безпосередньо у класах. Ефективно. От тут справді зараз є можливість просто десь відповідати на тестові завдання, так? А є можливість ефективно пропрацювати матеріал, засвоїти щось для себе і залишити на потім ці знання. Насправді тут зараз з одного боку можна зробити так, з іншого боку можна зробити інакше. Бо ніхто ж не контролює, ніхто не може побачити, чи ти сам це відповів, так, зробив ці тести, чи може тобі хтось допоміг, чи може взагалі хтось за тебе це зробив. І тому, буває по-всякому. Так, по-всякому. Тому такий мінус онлайн-навчання, коли дитина сама собі може зробити висновки якісь. Ну, ви знаєте, тут з одного боку дійсно це проблема є, але з іншого зараз багато сучасних технологій, які дозволяють і контролювати навіть, як виконуються завдання. Ну, наприклад, ми у своїй школі користуємося такою спеціальною платформою, де ми викладаємо тестові завдання, і кожне з тестових завдань, воно активне певний період часу, і на відповідь на кожне завдання є, наприклад, встановлені мною 20 секунд або 30 секунд часу. І тому дитина, вона повинна вивчити, вона знає, що в неї буде певний період, там, декілька хвилин, для того, щоб потім свої знання вже продемонструвати. Десь там в інтернеті, в іншому місці. Це відпрацьовано, це все безкоштовно, це можна все цим користуватися і у вишах, і у школах. Це зараз, аби бажання було. Ви знаєте, стільки можливостей, що дійсно можна організувати, і навіть ефективно це дуже буде. Якщо є перебої, наприклад, з інтернетом, буває таке, так, десь не вистачило часу, чи десь дитина, можливо, половину відповіла, на половину так сталося, що ось, ну, пропав інтернет, ну, що ти зробиш? І виходить, що вона має оцінку вже гіршу, аніж могла би отримати. Не знаєте, що тоді? Ну, це так, мені здається, так не може бути, що це із технічних якихось проблем буде гірша оцінка. Тому що, дитина, учень і вчитель, вони партнери. Ну, як це так, якщо вам ваш партнер, наприклад, пише або телефонує, да, зв'язок мобільний зараз у всіх є, і каже, ви знаєте, я не встиг, в мене вибило, в мене там щось трапилося, то дійсно завжди вчитель дасть можливість іншої спроби, пояснить, допоможе. Ну, тобто, ви знаєте, оце уявлення про те, що вчитель або вчителька – це такі якісь, знаєте, такі стоять і дуже суворо тільки вимагають. Це вже, мені здається, дуже-дуже таке позавчорашнє уявлення. Хотілося б, щоб так було. От. Я тільки хотіла
хотіла сказати, що було б дуже добре, якби і справді діти, учні особливо вважали вчителя партнером своїм. Можливо, я вже не кажу друг, було б ще краще, якби це було так, але хоча б партнером, тому що ті якісь неприємності, ті незручності, чи десь, можливо, незрозумілий матеріал, чи щось, якісь питання незрозумілі, і вчитель тобі може допомогти, ось коли ти звертаєшся до нього і знаєш точно, що він тобі допоможе, це інша буде справа, інше навчання і інший результат. Так і є, і дійсно до цього треба прагнути, тому що інакше, якщо дитина боїться задати питання, якщо учень не зрозумів щось і в нього відразу паніка або такий жах, що буде, то мені здається, це дуже великі проблеми у вчителя. Він не на своєму місці, я в цьому впевнена. Так, які от зараз методичні рекомендації розроблено для навчання онлайн, бо на цей період все ж довгий період, він затягнувся і ще буде продовжуватись, щоб діти все ж засвоїли матеріал? Ви знаєте, дуже багато взагалі існує рекомендацій для онлайн-навчання. Ми ж давно говоримо про те, що в нас віртуальне суспільство. От ми зараз маємо змогу в ньому наповну побути і перевірити всі методики, які дійсно вже декілька років, а то й десятиліття існують, їх можна знайти. Вони пов'язані, в першу чергу, з візуалізацією будь-якого матеріалу. Тобто це не просто розповідь. Зараз наші діти, вони переважно візуали, їм треба бачити, а ще краще, якщо вони ще самі можуть щось зробити. Тому методичні рекомендації, вони пов'язані саме з прийомами, з педагогічними, які дозволяють дитині бути безпосереднім учасником процесу і суб'єктом навчальної діяльності. Тобто вони можуть там навіть щось онлайн обирати, вирішувати навіть якісь приклади, або дійсно робити експеримент в онлайн-режимі з вчителем десь паралельно і пробувати все це. Тобто це дійсно дуже цікавим може бути форматом. І таке спілкування, воно може бути не менш живим і емоційним, ніж у класі. Це супер. Дійсно, атмосфера класу її ні з чим не переплутаєш, але дійсно є можливості зараз робити багато що і в онлайн-режимі. Віро, а чи знаєте ви, як зараз працюють вчителі на місцях, чи може відомо вам, як проходить онлайн-навчання? Ви знаєте, дуже по-різному. І причому це не залежить від, скажімо, форми навчального закладу, я маю на увазі приватні або державні, або вищі навіть, а залежить в першу чергу від людей, от я так скажу. Я знаю школи державні прекрасні, в яких є налагоджений процес онлайн-уроків, і діти спілкуються і продовжують спілкуватися зі своїми вчителями. Дійсно, така можливість є. В нас в школі взагалі ми на 2 дні буквально зробили паузу і розпочали онлайн-навчання. Перейшли всі в мережу і продовжили так само спілкуватися з дітьми постійно. Я не тільки на уроках, а навіть і після уроків у нас консультації відбуваються. Тобто ми дійсно маємо можливість... Ну це важче, ніж в звичному режимі працювати? А ви знаєте, це інакше. З іншого боку важче, з іншого боку, можливо, цікавіше, і від цієї цікавості і захоплення легше навіть стає. Тому дійсно це має свої особливості. До них треба пристосуватися, пристосуватися дітям, пристосуватися вчителям. Але знаєте, якщо до цього процесу ставитися як до цікавої гри, взагалі навчання – це цікавезна гра насправді. Це б якби наші діти усі чули і розуміли, і хотіли би так. Насправді дитина спочатку дуже хоче йти до школи, і можливо навіть перший клас йде і чекає, що ж там буде далі. А потім пропадає у неї інтерес, зацікавленість, вона починає боятися. Ну, знаєте, просто от мені здається, що покоління вчителів, от сучасних, воно повинно не забувати, що вони також діти. Ну, я маю на увазі ті, хто зараз іде у виші педагогічні. І завдання вчителя – підхопити оцю цікавість, оцю допитливість, з якою, як ви правильно сказали, діти йдуть до школи, вони біжать до школи, і розвинути це. Тобто дати оцю радість від навчання своїм прикладом в першу чергу. Тобто зацікавити, захопити, знаєте, закрутити, як хочете це називайте. І це дійсно ти потім не помічаєш, о, що за дзвоник, дуже часто чую таке, о, все вже. А от взагалі ж вчителі ж скаржаться, діти сидять у своїх там смартфонах, щось там на руках роблять, і ти не можеш до них достукатися.
Це не стосується тих дітей, які зацікавлені всі процесом? Всі діти зараз цим дуже зацікавлені, да? Всілякими технічними, як їх назвати, гаджетами, так? Але це треба використовувати, навіщо з цим боротися? Ми не відмінимо цивілізацію. У нас багато завдань, які пов'язані з тим, що треба щось швидко знайти, треба проаналізувати ті запити, наприклад, які видає вам мережа, маса програм, які можна використовувати. Тобто це не треба от так все залишили за дверима класу, а не тут тільки те. Ні, ми це все використовуємо, і це дає ще більше можливостей. Супер. Це так захоплює взагалі. Як можна впоратися з такою проблемою, так? Так і добре, нехай діти користуються гаджетами, але користуються на свою користь. І щоб вони вміли ними користуватися як помічниками, як інструментами, а не просто там, а вважали, що це тільки іграшка, ну, скажімо, якась нерозвиваюча, да? Це спосіб навчатися, це можливості. Весь світ у тебе тут поруч. Випускні класи якраз цього року, 9-й, 4-й і 11-й, вони потрапили в таку, ну, скажімо, трохи незвичну для себе ситуацію, складна. І, звісно ж, треба мати гарні результати в кінці, для того, щоб або поступити кудись, куди хто там собі запланував, або щоб перейти до старшої школи, так? То насправді у дітей зараз є можливість подумати, що їм краще зробити і як їм все це встигнути. Чи буде можливість перездавати, наприклад, якісь предмети? Чи є можливість потім використати цей карантин якось в свою користь? Що ваша школа пропонує, як ви вирішите це питання? Ви знаєте, ну, по-перше, у 4-го і у 9-го класу не буде державної підсумкової атестації в цьому році. Таке рішення прийняло Міністерство освіти. І тому вони навчаються, ну, що називається, в штатному режимі. Ну, тобто вони можуть... Трошки заспокоїлись. Вони так, вони можуть опановувати матеріал, у них завжди є можливість ще щось краще вивчити, тобто будь-який вчитель завжди дає можливість скоригувати оцінку учню. Це його право учня претендувати на кращу оцінку за кращі знання, тобто завжди можна щось перескласти. Що стосується зовнішнього незалежного оцінювання, то воно буде відбуватися, наскільки зараз є інформація, тобто постійно нові якісь є дані про це, але воно буде відбуватися пізніше, скоріш за все, і мені здається, поки немає розмов про те, що можна буде перескладати. Тому готуватися треба тут і зараз, і розраховувати на те, що в тебе от буде одна спроба, і на цій спробі тобі прийдеться все це, всі свої знання продемонструвати. Це дуже непростий період, але ну, треба самоорганізовуватися. Так, ну, на сайті Міністерства, там, Міністерства освіти є викладена уся інформація, тобто всі учні, які вже завершують школу, вони можуть скористатися, подивитися. Так, вони можуть все це, вони зареєструвалися, в них є особисті кабінети у кожного. Я маю на увазі оці моменти, які пов'язані або з закінченням карантину до такого-то числа або такого-то. Тобто тут все зараз, ну, трішечки, як у нас з багатьма зараз сферами діяльності, трішечки є якась невизначеність, але ЗНО буде. А можливо, там продовжать, наприклад, приймати документи, пізніше будуть це робити вищі. Ну, тобто, можливо, навіть зараз є такі розмови, що продовжать вступну кампанію до осені, там, ближче. Ну, тобто, я впевнена, що буде все зроблено так, щоб дати можливість всім бажаючим закінчити вдало навчальний рік і поступити, куди вони прагнуть, 11-класники. Куди хотіли, так. Віра, ну, насправді, онлайн-навчання, до нього потрібно теж самоорганізовуватись. Абсолютно. І тут задача кожного учня – розробити собі графік, план і кожного дня слідувати. Дуже впевнено йти вперед і не зупинятися, а зробити собі якийсь такий, не знаю, там, чи блокнот, чи записник, так, щось для себе, для того, щоб робити галочки, так, що ти зробив, що тобі залишилося. Як це правильно зробити? Чи є якісь рекомендації? У нас у школі, от, ну, знаєте, іноді кажуть, от як знали. У нас вже з вересня місяця є така особлива форма спілкування з учнями, називається вона ранкове коло. Тобто перед першим уроком кожного дня півгодини в нас вчитель спілкується, куратор класу, ми так, як в вишах називаємо класних керівників кураторами, спілкується з класом стосовно якихось моментів важливих для життя. І от ми буквально останні місяці говорили про планування, про тайм-менеджмент, про самоорганізацію. Тобто ми говорили про ті навички важливі для життя. І от зараз у наших учнів просто от практична робота. Тобто в них вже є знання, як це можна робити, ми навіть
навіть пробували якісь практичні речі тренінгові робити. Тобто, дійсно, дуже важливо розуміти, що все в твоїх руках від тебе залежить. Але тут потрібна і допомога дорослих. Батьків, вчителів, які можуть тобі підтримати тебе, бо це важко. Ми знаємо і дорослі, як важко самоорганізовуватися. Треба допомогти. Так, у дітей зараз таке враження. З одного боку, можна встати пізніше, не вставати там о 7 годині, так? Можна, може, о 8 чи о 9, може, хтось о 10 прокидається. І як тоді організовуватись, якщо ти весь час вдома, у тебе там телевізор, у тебе там гаджети, в тебе все під руками, і ти розумієш, що або зараз я подивлюсь там фільм якийсь, або я зараз щось напишу, зроблю. Так? Ну, насправді дуже важко обирати дуже для себе. Дуже важко. Повторюсь, особливо, і дорослому так, важко. І дорослому важко, і дітям теж. Але ж потрібно себе підготувати, і я хотіла б звернутися за рекомендаціями. Чи можна зараз практичні рекомендації дати дітям і батькам? Як себе організувати? Що для себе скласти? Який план повинен бути? Що прописати в ньому? Щоб вже люди почали працювати над собою? Ну, знаєте, знову ж таки, треба розуміти, на що протягом дня тобі потрібно виділити час. Якщо є розклад, то, наприклад, з 10 до 3 уроки, і тут уже ти під них підлаштовуєшся. Або онлайн, наприклад, зараз є можливість дивитись уроки на різних каналах, да, або якісь там у тебе є канали на YouTube, які ти дивишся. Якщо ти тільки собі не встановиш оцю, скажімо, оцей час, планку да, то просто результату не буде. Тому тут потрібно домовитися з собою. Маса варіантів. Або ти, наприклад, береш годину, 45 хвилин працюєш, 15 хвилин робиш перерву. Маса, помодоро називається ця техніка. Або ще якісь використовуєш інструменти. Тобто тут не проблема інструментів, їх безліч. Ну, от просто тільки за першим запитом тобі багато чого запропонують. Тут потрібно собі задати питання, навіщо це мені? От коли дитина розуміє, за допомогою, повторюся, батьків, да, вчителів, розуміє, а що за результат вона хоче отримати, не комусь треба, не ти повинен, да? А чого я хочу, які я собі поставив зараз цілі, да? І яким чином я до цих цілей можу дійти. І тоді просто можеш користуватися будь-чим, щоб розуміти, що за такий період часу мені треба отакі знання опанувати, да? І я можу для цього робити оце, оце і оце. Але потрібно завжди розуміти, якщо ти не заплануєш відпочинок, якщо ти не даш собі можливості якийсь час перебувати у такому вільному існуванні, займатися улюбленою справою, або просто подумати про щось, дітям дуже важливо мати час для себе. І якщо цього у плані не буде, це я вже дорослим раджу зараз, то вашим дітям буде дуже-дуже важко. Тому дайте їм час на те, щоб бути просто у вільному такому пошуковому режимі. Я от, до речі, спілкувалася вже з старшокласниками і чула від них те, що вони говорять, що зараз у них є онлайн-режим, так, вони його повинні відпрацювати. Це шкільна програма, це міністерство, те, що складає. Так? І є ще свій особистий, коли ти хочеш вступити, наприклад, хочеш отримати якісну освіту, то в тебе ще і це додається. І часу на особисте життя, його взагалі практично не залишається. Ну, так само, як і в студентів, мабуть. Ті студенти-випускники, вони не мають часу навіть відпочити. Відпочинок, там, я не знаю, 4-5 годин сплять і все. Тобто, насправді важко. Дуже важко. Треба, можливо, зрозуміти, що цей період колись там в тебе закінчиться, попустить трохи тебе. Це колись мене. Але знаєте, що я хочу сказати? Тут повинна бути дисципліна. От якщо ти запланував собі відпочинок, будь ласка, відпочивай. Розумієте? Тут не можна ні на які компроміси йти. І це дійсно, знову ж таки, питання планування. Тому що у нас зараз дуже багато того, що наш час витрачає. Треба обмежити соціальні мережі. Треба розуміти, що оці, знаєте, викрадачі нашого часу, вони працюють проти нас. І тут, якщо ти вже не вмієш з цим якось самостійно це подолати, то треба тоді допомоги просити у друзів, знову ж таки, у вчителів. Нагадай мені, що мені потрібно зараз зупинитися. Опа, подзвони мені. Ну що ж, наостанок хочеться почути вже загальні поради для усіх. Так? Ми сьогодні багато чого розглянули, і я так сподіваюся, що вдало це пройшло, і, звичайно, буде користь для і батьків, і для вчителів. Але наостанок такий невеличкий підсумок. Так, будь ласка. Обов'язково багато відпочивати,
обов'язково піклуватися про своє здоров'я і обов'язково отримувати задоволення. Ну і планування, і всі інші інструменти – це те, що допоможе бути ефективним і результативним. І головне – це от радість від навчання і радість від самого процесу розвитку. Я цього всім вам бажаю. Вір, дуже дякую, що ти сьогодні мала таку можливість прийти до нашої студії. Дякую за запрошення. Я знаю, що такі вчителі, вони їх одиниці, і я дуже рада, що у нас є така можливість запросити. Справді, мало вчителів. Але хочеться, щоб діти теж розуміли, що якщо вам потрапив вже такий вчитель, то треба з ним бути заодно. І працювати для себе, працювати для свого блага, для того, щоб в майбутньому був ефект, щоб було розуміння, для чого ми все це робимо. Ну, так. Звісно, хочеться побажати усім здоров'я, хочеться, щоб все було добре, так? Дуже дякую, так. І дійсно, учень це головний, а вчителі вже його помічники. От якщо учень це розуміє, у всіх все виходить. Ну що ж, я так сподіваюся, все буде добре, ну а ми зустрінемось з вами вже за декілька хвилин.